Адвентисти міста Дніпра провели фруктову вечірку для жінок-переселенок зі Сходу України. На фруктовому вечорі не лише говорили про користь фруктів, а й проводили майстер-клас приготування смачних і корисних фруктових страв. Як підкреслюють організатори, для отримання більшої різноманітності вітамінів і поживних речовин необхідно наповнювати тарілку усіма кольорами веселки. А в рубриці «Скарбниця краси» учасниці вечора дізналися про маски для обличчя, які можна зробити зі звичайних фруктів. Наступну жіночу вечірку присвятять овочам, адже вони також є основою харчування, додають організатори.